Двоє людей дістали поранень. Військові Російської Федерації з артилерії обстріляли селище Комишуваха Запорізького району. 70-річну жінку та 40-річного чоловіка ушпиталили, повідомлено на сайті Нацполіції в області. Обстріляли селище окупанти близько 23 години 7 травня. Один снаряд влучив у гараж Тетяни Ромашки. Жінка каже, в цей момент була вдома. Самостійно вийти з оселі не змогла, бо двері притисло під дашком. В будинку пані Тетяни пошкоджений дах, вилетіли вікна, також ушкоджені господарські приміщення. Я почула, коли вже в стекла полетіли в постіль, що я вся була в стеклах. Одна половинка дверей взагалі хі**ти. Вона в коридорі. Судячи з того, що ми бачили, це була артилерія далекобійна. Зруйновано 3 будинки, а пошкоджено, мабуть, в десятках. В тих будинках були люди. Загалом 174 рази окупанти обстріляли села та міста Запорізького, Васильівського та Полугівського районів області протягом минулої доби. Повідомлено на сайті Нацполіції в області. Гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню та ракетних комплексів. Застосовували безпілотники та авіабомби.